Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Щороку в першу неділю червня у нашій державі відзначають День працівників водного господарства. Впередень цього свята у стінах Національного університету водного господарства та природокористування на урочистості зібралися і виробничники, і науковці, і управлінці. Побували там і наші журналісти. Національний університет водного господарства та природокористування є базовим в Україні з підготовки фахівців відповідної галузі. Тому не дивно, що урочистості з нагоди відзначення Дня працівників водного господарства України пройшов саме тут. Нині вишівку, котрі готують фахівців за такими спеціальностями, як водопостачання та водовідведення, гідромеліорація, теплогазопостачання і вентиляція, в Україні можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому попит на випускників з вище перерахованих спеціальностей є не лише в Україні, а й за її межами. Фахівців галузі випускає в межах 100 чоловік державне замовлення, в межах 70 державне замовлення, решта йде на контрактній платній основі. Привітати водогосподарників з професійним святом до нового ГП завітали і посадовці, лева частка з яких, до речі, випускники саме цього вишу. За словами першого заступника голови Рівненської ОДА Анатолія Юхименка, в радянські часи фах водогосподарника був напрочуд престижним. Нині ж, враховуючи нераціональне використання людством водних ресурсів, ця професія знову починає стрімко набувати популярності. Ті виклики, які очікує людство найближчі роки, поверне престижність професії працівника водного господарства на той рівень, який він заслуговує. Я думаю, що найбільші потрясіння будуть виглядати саме з цим проблемою екології, проблемою водних ресурсів, проблемою використання землі. Збереження якісної води – це проблема, котра актуальна для всього людства. Тому пріоритетом у роботі водогосподарників є реформування та вдосконалення управління водними ресурсами, збереження та їх раціональне використання, забезпечення водою населення та промисловість. Вирішувати ці складні завдання галузі поряд з членами Національної академії наук України, Національної академії аграрних наук України допомагають і науковці нашого університету. Святкування Дня працівників водного господарства – це чудова можливість підбити підсумки роботи за рік та окреслити плани на наступний. Як стверджують фахівці водогосподарської галузі, у цій сфері сьогодні є чимало проблем, головна з яких – відсутність достатнього фінансування. Проте вже цьогоріч президентом України була підписана програма розвитку водного господарства до 2021 року, що передбачає чимало позитивних змін. Добавився третій розділ, якого ми чекали давним-давно. Третій розділ – це якраз відновлення і реконструкція меліоративних систем. Окрім науковців та виробників, під час урочистостей на сцені нового ГП було відзначено також і студентство вишу, котрі, власне, і будуть в майбутньому працювати над покращенням водогосподарського становища держави. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Понеділок стартує зовнішнє незалежне оцінювання. 3 червня відбудеться тестування з хімії. Свої знання з цього предмету на Рівненщині перевірятимуть 1532 абітурієнти. Для них працюватимуть 6 пунктів проведення ЗНО. Зокрема, тестування проходитимуть з рівненських ЗОШ номер 12, 13, 25, сарненських ЗОШ 2 та 4, а також у колегіумі. Освітяни закликають абітурієнтів заздалегідь підготувати увесь пакет документів, необхідних для допуску до тестування. Нагадую, що із собою обов'язково потрібно мати сертифікат, паспорт, свідоцтво про народження чи інший документ, за яким реєструвався учасник, та запрошення перепустку. А вже 5-6 червня відбудеться перевірка знань абітурієнтів із української мови. Про це повідомили з прес-служби Рівненської ОДА. Бібліотека в подарунок. В рамках такої акції представники державних служб відвідали діток обласної дитячої лікарні. Завітали, ясна річ, не з порожніми руками, а з книгами. Нагадаємо, таку акцію свого часу започаткував очільник області Василь Берташ. Тепер до нього приєднались і інші благодійники. Чи допомагає швидше одужувати книга, дізнавались наші журналісти. Про хвороби у лор-відділенні вже не думають. Тепер тут панують і загадковий світ казок Гофмана, і дивовижні пригоди від Миколи Носова. Книги волонтери підбирали на різний смак та вік читача. Про своє улюблене оповідання «Три мисливці» із захопленням розповідає Дмитро. Це «Три мисливці» йшли на полювання, і
вони сіли почити, і кожен щось про своє розказував. Один, як він йшов на полювання без пістолета, і як він був малий, і виліз на дерево, і його взяв вовк за штани. Від класики до сучасності із такими книгами представники митниці, податкової, служби з надзвичайних ситуацій та інші волонтери вирішили завітати до пацієнтів обласної дитячої лікарні. Переконані, добрі справи потрібно робити частіше і від душі, а тим більше для таких маленьких діточок. Діти – це наше майбутнє, і у кожного малюка заложен дуже великий потенціал. Тому на протязі 10 років ще Державна податкова служба, а зараз Міністерство доходів і зборів виділяли цьому достатньо велику увагу. Було прийнято рішення подарити книжки, щоб дітки могли їх прочитати і розширити свій кругозір. Тепер менше дивитимуться телевізор, більше читатимуть. Батькам такі книжкові презенти теж до душі. Це чудова ініціатива, дуже гарно. Я знаю, що люди, які працюють в цьому відділенні, власними силами завжди забезпечували, наскільки могли батьки. Тобто основне джерело того, що фінансування якраз від батьків іде, на жаль, а не від бюджету. Тому сьогоднішні подарунки вкрай актуальні, тому що це найкраща кімната, яка є в відділенні, на жаль. Загалом нові книги з'явились у 10 відділеннях обласної лікарні, поповнились друкованими скарбами для дітей і районні медичні заклади. Тож тепер у кожній ігровій є своя міні-бібліотека. Що це неодноразова допомога волонтерів, сподіваються у лор-відділенні обласної дитячої лікарні. Звичайно, вдячні цим благодійникам. Хотілося б, щоб не затихло такого одноразово. Я так думаю, що навіть керівник служби пообіцяв. Я думаю, що він дотримає це слово і не тільки книги, а й так, ще морально і там, може, матеріально допоможуть. Тому що потреба є. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Цьогоріч у Рівному реконструюють парки та розширять кладовища. Так будуть реконструйовані парки Богомолова та Молоді – Лебединка. Розширені кладовища Нове, Новий двір – Тинне. Окрім цього, влада міста збудує стоянку автотранспорту на вулиці Київській в районі зоопарку. Прокладе електромережі до гуртожитків на вулиці Фабричній 14, 16 та 22. Загалом на будівництво та реконструкцію об'єктів житлово-комунального господарства у бюджеті міста передбачено 9,6 мільйона гривень. Про це повідомили з міського управління житлово-комунального господарства. Життя після травми існує. Щороку десятки тисяч українців серйозно травмуються. Стати на ноги зазвичай їм допомагають фізичні реабілітологи. Проблеми та перспективи розвитку фізичної терапії в Україні сьогодні обговорювали науковці Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука спільно із своїми колегами не лише з інших міст України, а й за кордоном. Зокрема, своїм досвідом із українськими реабілітологами поділилися бельгійці. Подробиці дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Степан Коболєв людей після травми на ноги ставить ось уже 18 років. Каже, найважче реабілітувати тих, хто пошкодив хребет. Сьогодні своїм досвідом він поділився і під час міжнародної науково-практичної конференції на тему «Проблеми та перспективи розвитку фізичної терапії». Зокрема, розповів про те, хто такі реабілітологи та чим вони займаються. Це спеціалісти є, які займаються виключно руховою функцією. Це після травм, після переломів, це діти, які мають обмеження доступу до нашого соціального середовища. Наприклад, ті самі сходи дитина чи людина з вадою вже не зможе самостійно подолати. Ось. А ми, наше завдання – навчити, допомогти відновити рухову функцію. І, власне, що на сьогоднішній день потреба в таких спеціалістах все-таки є і досить-таки велика. Як після травми поставити людину на ноги, розповідали і бельгійці. Запевняють, у них процес реабілітації хворого проходить значно швидше, аніж у нас. Як звести цю різницю на нівець, порадили і українським реабілітологам. Українським спеціалістам в області фізичної реабілітації варто більше звертати уваги на міжнародні стандарти фізичної терапії та дотримуватися їх. У МГУ із Бельгійським університетським коледжем співпрацюють ось уже шостий рік. За цей час разом вже чимало зробили для розвитку фізичної терапії як такої. Наші вчені факультетом здоров'я фізичного спорту, хоч і цієї медичної реабілітації, відпрацювали спільні наукові теми.
долучився до міжнародної конференції і львівський професор-реабілітолог із 50-річним стажем Володимир Мухін. В МИГУ він частий гість. Каже, кафедра фізичної реабілітації тут одна з найкращих в Україні. Обговорювали під час наукової конференції і проблемні сторони фізичної терапії. Задача сьогоднішньої конференції – обговорити всі питання, які стосуються відновлення порушень функцій тої частини населення, яка захворіла. Ми надіємося на плідну працю і використання результатів сьогоднішнього обговорення, значить, в практичній діяльності реабілітологів. Відтак, практична цінність подібних конференцій, на думку фахівців, неоціненна. Вони переконані, такі обговорення не марні балачки, а перший крок на шляху вирішення нагальних проблем у галузі фізичної терапії. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. У БТІ завищували вартість послуг. За це їх оштрафували на 10 тисяч гривень. Зокрема, це стосується Здолбунівського та обласного бюро технічної інвентаризації, котрі працівники територіального відділення Антимонопольного комітету України перевірили цьогоріч. А загалом за 2 роки були перевірені усі БТІ області. Серед основних порушень – завищення вартості послуг та недотримання термінів виконання робіт. Про це повідомив керівник територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Буденчук. До Дня захисту дітей у всіх містах і районах області підготувалися ґрунтовно. Так, в обласному центрі святкові заходи стартують вже 31 травня. Цього дня в краєзнавчому музеї розпочала роботу виставка творчих робіт вихованців підліткових клубів. А 1 червня в місцевому парку культури та відпочинку для дітей організують кольорове свято. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваші дзвінки до редакції за телефоном 45 10 70. Наступного тижня про цікаві події та важливі факти Рівного області вам буде розповідати моя колега Ірина Мороз. Я ж бажаю вам весняного настрою та вдалих вихідних. На все добре!